6 грудня на Закарпатті хмарно, часом сніг, вночі місцями сильний. На дорогах ожеледиться, вночі та вранці туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-0 градусів морозу, в день від 2 морозу до 3 тепла. У горах місцями вночі 10-7, а в день 5-3 градуса морозу. В Ужгороді хмарно, вночі часом сніг, в день слабкі опади. Вночі та вранці на дорогах місцями ожеледиться, туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 2-0, в день від 0 до 2 градусів тепла. У Великому Березному часом сніг, вночі місцями сильний, вночі мінус 3, мінус 1, в день 0, плюс 2. У Перечині часом сніг, вночі місцями сильний, на дорогах ожеледиться, місцями туман, вночі 3-1 градус морозу, в день 0, плюс 2 градуса тепла. У Міжгір'ї часом сніг, вночі місцями сильний, вночі очікується до 3 градусів морозу, а в день до 2 градусів тепла. У Воловці сніг, вночі сильний, температура вночі мінус 4, мінус 2, в день мінус 1, плюс 1. У Мукачеві вночі часом сніг, в день слабкі опади. Температура повітря вночі від мінус 2 до 0, а в день плюс 1, плюс 3 градуси тепла. У Сваляві часом сніг, на дорогах ожеледиться, місцями туман. Вночі мінус 3, мінус 1, в день 0, плюс 2. У Тячеві часом сніг, вночі місцями сильний. Вночі стовпчик термометра опуститься до 3 градусів морозу, а в день підніметься до 2 градусів тепла. Хуст, вночі часом сніг, в день слабкі опади. Вночі мінус 2-0, в день від 0 до плюс 2. У Виноградові вночі часом сніг, в день слабкі опади. Температура повітря вночі мінус 2-0, в день 2-4 градуса тепла. Берегово вночі часом сніг, в день слабкі опади. Температура повітря вночі мінус 2-0, в день плюс 2, плюс 4. У Іршаві часом сніг, вночі мінус 3, мінус 1, в день 0, плюс 2 тепла. У Рахові часом сніг, вночі місцями сильний. Вночі температура коливатиметься від мінус 3 до мінус 1, а в день від 0 до 2 з позначкою плюс.